більшість все ж таки вірусних інфекцій починаються з першіння у верхніх дихальних шляхах, а потім вже починається такий більш надсадний кашель за грудиною. І дуже часто люди звертаються в цей момент до лікаря за якоюсь профілактикою, щоб кашель не спустився донизу, тобто до бронхів і не було бронхіту. Цього зробити неможливо. Якщо вірус тропін, це означає, що має рецептори, він в його життєвому циклі так закладено, що він має уразити епітелій бронхів, бронхіт розвинеться, що би не робити. Тобто це його життєвий цикл. Він має дійти до цього епітелію, він має туди там розмножуватися, туди має прийти вже імунні наші клітини, мають вже прийти туди антитіла, цей вірус звідти дістати і нівелювати. Але профілактувати розвиток бронхіту не можна. Неможливо.